основна властивість дробу дуже широко застосовується при скороченні дробів. І так, завдання – скоротити дріб. За алгоритмом, який представлено на екрані, ми повинні спочатку зробити добуток у чисельнику і у знаменнику. Тому що скоротити дріб – це розділити чисельник і знаменник на спільний множник. А для того, щоб отримати множники, треба чисельник і знаменник розкласти на множники. Чисельник дробу а квадрат мінус б квадрат розкладається на множники за формулою різниці квадратів. А у знаменнику 3 є спільним множником, тож його можна винести за дужки. В дужках 3а розділити на 3а, 3b розділити на 3, частка дорівнює b, отже, знаменник розкладається на множники таким чином. Треба виділити спільний множник в чисельнику і знаменнику. Таким множником є двочлен а плюс б. Тому чисельник ділимо на а плюс б, частка дорівнює а мінус б. Знаменник ділимо на а плюс б, частка дорівнює 3. Отже, скоротивши дріб, маємо новий дріб, який тотожно рівний даному. Скорочення виконано. Скоротимо наступний дріб. Зрозуміло, що щоб скоротити цей дріб, треба знайти спільний множник у чисельнику і у знаменнику. А для цього треба чисельник і знаменник розкласти на множники. Припускаю, що даний тричлен є квадратом двочлена. Якого? 9х квадрат – це 3х у квадраті. А 1 – це квадрат другого виразу, тобто це плюс 1. Достатньо тільки перевірити. Квадрат першого числа – 3х у квадраті, 9х квадрат. Подвоєний добуток першого виразу на другий – 2 на 3х і на одиницю. 2 на 3 – 6, 6х. Правильно. Плюс квадрат другого виразу – 1. Знаменнику 9х квадрат – це квадрат 3х, а значить це різниця квадратів. Тобто 3х мінус 1 – помножити на 3х плюс 1. Шукаємо спільний множник. Таким множником є двочлен 3х плюс 1. Розділимо чисельник і знаменник цього дробу на спільний множник 3х плюс 1. Квадрат виразу ділимо на вираз. Показники віднімаються, значить 2 мінус 1 – показник буде одиниця. Знаменник 3х мінус 1 ділимо на 3х плюс 1. Частка дорівнює 3х мінус 1. Отже, скоротивши дріб, маємо дріб тотожно рівний даному. 3х плюс 1 розділити на 3х мінус 1. Дріб скорочено. Скоротимо наступний дріб. Розкладемо на множники чисельник і знаменник. В чисельнику 2p мінус 6 має спільний множник 2. Винесемо його за дужки. Щоб записати вираз у дужках, треба 2p розділити на 2. Це частка p. Мінус 6 розділити на 2. Це буде мінус 3. Знаменник. Даний квадрат є квадратом двочлена p мінус 3 у квадраті. Перевіримо. Квадрат першого виразу p квадрат. Подвоєний добуток 2 на 3, 6 на p, 6p. Плюс квадрат другого виразу 9. Отже, чисельник і знаменник мають спільний множник. Таким спільним множником є двочлен p мінус 3. Скоротимо на p мінус 3. В чисельнику частка дорівнює 2. Розділимо знаменник на p мінус 3. Знаменник дорівнює p мінус 3. Отже, при скороченні даного дробу отримали тотожньо рівний дріб
2 розділити на p мінус 3.